Курчат рахують восени, а стан води у Тернопільському ставі спостерігають на середині літа, коли спека досягає свого апогею. Майже 4 десятки років у ставі накопичувався мул. Саме він є основною небезпекою, адже містить багато шкідливих речовин, які роками потрапляли у водойму зі стоками та накопичувалися на дні. Навесні, коли у воді активізовуються живі організми, частина шкідливих речовин піднімається на поверхню. Тепла погода, високий вміст у воді органічних відходів та інші чинники призводять до так званого цвітіння води або заростання водойми синьо-зеленими та іншими водоростями. Через те, що у ставі немає великого току води, у товщі недостатньо кисню, особливо влітку, і від цього живі організми також гинуть. Стан води не влаштовує. Запах є неприємний. Відчувається, з якого часу ви помітили це? Та постійно, оскільки гуляєш, тільки тепліє, і зразу запах йде. Водоростів вон дуже багато. Сміття інколи плаває. Зараз рода менше, але то ще не сезон. Чи купалися у Тернопільському ставі цього року? Ні, і не буду. Проте влітку пляжі в Тернополі, як Дальний, так і Циганка, завжди переповнені. Адже не всі відпочивальники вважають, що вода забруднена. Кілька днів тому була забруднена, а тепер нормально вже очистилося. Трохи краще, так? Так. А скільки часу ти купаєш? Я від початку сезону не так давно, десь від квітня. Нормально. Скільки купаєшся за час? Десь 3-4 місяці. Від початку сезону? Це, так. А нічого, що не здається тобі, що вода трохи зеленувата? Зараз ні. Дуже забруднена вода. І дуже тут взагалі неможливо пускати дітей, тому що тут нерівна, немає як купатись для дітей. Скажіть, будь ласка, чи вам загалом подобається оздоблення Циганки? А тут дуже сподобалося, як оздоблено. Дуже гарно. Є принаймні де вийти на прогулянку з дітками. Дальний пляж – єдине паспортизоване місце для відпочинку на воді. Тут повністю створено санітарні умови для безпечного купання. Завезений пісок, постійно проводяться заміри води санстанцією, працює рятувально-водолазна служба. На Циганці ще не всі роботи завершені, проте тут встигли облаштувати перший в Україні амфітеатр на пляжі, пішохідний фонтан, велодоріжку, душові, туалети та екстрим-парк. За невеликий час це місце вже встигли вподобати дуже багато мешканців та гостей міста. Однак трапляються поодинокі випадки, які не надто добре характеризують окремих відвідувачів. Попри те, що оновлена набережна так званої Циганки радує око відвідувачів, є певні не надто приємні зміни, які ми бачимо. Наприклад, при вході до чоловічого туалету двері зачинені, а це означає, що так же ж спочатку не було, і хто ж це зробив, як не відвідувачі самі. Згідно з дослідженнями лабораторного центру Держсанепідемслужби, купатися в ставі заборонено до того часу, поки показники не відповідатимуть нормам. Щодо стану води, зі свого боку, біологи пропонують зменшити органічне забруднення за рахунок наведення порядку у каналізаційно-стічних системах, проводити систематичну заміну пляжів і робити їх реконструкцію. Також заплановане облаштування майже 500 фонтанів, які не тільки будуть перемішувати пласти води у ставі і насичувати її киснем, а й прикрашатимуть берег водойми.